Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні четвер, 21 липня. Це 875-й день анексії Криму. У Туреччині запровадили трьохмісячний надзвичайний стан. Президент країни Реджеп Таїп Ердоган запевняє, його мета – захистити і зміцнити демократичні цінності. Згідно з турецькою конституцією, під час надзвичайного стану обмежуються основні права громадян. Президент керує країною, видаючи декрети. Кабінет міністрів Туреччини може вводити комендантську годину і забороняти мітинги та демонстрації. Друковані ЗМІ можуть виходити лише за наявності офіційних дозволів, а радіо і телебачення контролюються державою. За останніми даними, після спроби військового перевороту в ніч на 16 липня в Туреччині заарештовано близько 6 тисяч людей. Більше 50 тисяч держслужбовців звільнено або відсторонено від служби. Найбільше постраждали шкільні вчителі, декани та ректори університетів. Турции в связи с попыткой военного переворота в соответствии со статьей 120 Конституции страны принято решение о введении чрезвычайного положения сроком на 3 месяца. Цель – осуществить активные действия для ликвидации угроз в отношении ценностей правового государства и демократии, а также свобод наших граждан. До санкцій Євросоюзу проти Криму приєдналися ще 6 країн. Як заявила представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні, санкції підтримали країни-кандидати на членство у ЄС – Чорногорія, Албанія, члени Європейської економічної зони – Ліхтенштейн і Норвегія, а також Україна і Грузія. 17 червня Рада Євросоюзу ще на рік продовжила санкції, введені у відповідь на незаконну анексію Криму і Севастополя. Наступного тижня до анексованого Криму приїде прем'єр-міністр Росії Дмитрій Медведєв. Він проведе нараду щодо стану доріг на окупованому півострові. Прем'єр запевнив, що планується кілька масштабних проєктів. Витрати вже закладені в бюджет. Найграндіозніший – будівництво автомобільного та залізничного мосту в Криму. Дмитрій Медведєв під час попереднього візиту до Криму запропонував пенсіонерам триматися, зберігаючи гарний настрій, бо грошей нема. Ну, с пенсиями это отдельная тема. Неправильную индексацию насчитывают. Обижают нас, не дают 4% даже. Что ж такое 8 тысяч? Это пенсиями будем заниматься в стране. Значит, мы не можем сделать только в одном месте пенсию. сказали, индексация будет. Где она там прямую индексацию? Ее нигде нет. Ее нигде нет. Мы вообще не принимали. Просто денег нет. Значит, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держите здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов побоюється терактів на півострові. На засіданні Ради щодо забезпечення правопорядку на окупованому півострові він заявив про необхідність посилення заходів безпеки через зростання терористичної активності в деяких регіонах світу. Также рассмотрим проведение комплекса мероприятий по обеспечению антитеррористической защищенности и безопасности, в том числе на объектах повышенной опасности, жизнеобеспечения, транспортной инфраструктуры и на объектах с массовым пребыванием граждан. Эта тема особенно актуальна в свете роста террористической активности в разных регионах мира. Как показывают результаты обследований, антитеррористическая защищенность ряда объектов не соответствует требованиям действующего законодательства Российской Федерации. Такая ситуация недопустима и требует принятия безотлагательных. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Сімферополі знову прикрасили українською символікою. Невідомі намалювали тризуб на п'єдесталі, зробили напис «Слава Україні» та пофарбували в синьо-жовтий вуса Кобзаря. Окупаційна влада Сімферополя назвала це актом вандалізму і збирається встановити біля пам'ятника камеру відеоспостереження. На Донбасі бойовики обстрілюють будинки мирних мешканців. На околиці Авдіївки в приватному секторі від кулі окупантів загинув 19-річний хлопець. На Донецькому напрямку із забороненої великокаліберної артилерії противник бив по Зайцевому, Троїцькому та Майорську. Про наслідки обстрілів у сюжеті Наталки Калінки. Суцільне згарище та досі тліюча земля. Так виглядає після обстрілу садиба пенсіонерки баби Марії. Сюди залетіла 122-мм міна. Вогонь знищив будинок вщент. Температура була настільки високою, що поплавилося навіть скло. Сусідка горить, глянь, твій сарай горить. Ну що, хай горить, а казав вже на що. І все. У мене є роди, і в Полтаві є, і в Білій Церкві є, племянниця.
жить некуда поехать. А дед у меня, куда я его потяну? Он никуда не пойдет, у него голова не работает. Поцілили окупанти і в багатоповерхівку поруч. Бойовики стріляли з боку окупованої Горлівки. Військові кажуть, цієї ночі був потужний артилерійський вогневий наліт. Був обстріл, попало 120. Ну, загорівся дом. І мінометки. Ну, так от, савушка. Починаю з 6 годин вечора і до 4 утра. Ідуть обстріли спочатку, потім снаряди. В 12 ночі йдуть снаряди. У місті залишилося здебільшого пенсіонери та ті, кому немає куди їхати. До обстрілів вже звикли так, що навіть у підвалах не ховаються. Ворожі кулі залітають до квартир. Летіла пуля, там в часи, коло часів, від часів сюди, якраз міла посуду, я коли перелякатися, щоб вперед було. А воно ж він з дерева, не фанера, а така от, як пресована бумага, ну як столи отут. Він так задіяв, 4 пулі отак летіло в хату. І одіялом було закрито, двойне одіяло, і через одіяло. Тут же майже не залишилося жодного будинку, якого не зачепили кулі та осколки. Щоденні постріли та вибухи для мешканців цього району вже стали нормою. Із Донецької області Наталка Калінка, Ібрагім Сулейманов, Заман, АТР. Україна хоче через суд заборонити Росії видобувати газ на шельфі в морській зоні окупованого Криму. Про це заявив міністр з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України Вадим Черниш. За його словами, Україна має намір подати судові позови відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй з морського права. Він підкреслив, що всі ресурси, які знаходяться і що видобуваються на шельфі в морській зоні Криму, згідно з Конституцією, є власністю народу України. За попередніми оцінками фахівців, до цих пір здійснюється видобуток українського природного газу на шельфі, який є на виключній морській зоні України, і цей газ постачається до окупованого півострову. Знову та ж сама конвенція, практично ті самі норми права, вони стосуються ресурсів, біоресурсів Чорного моря. Також використання цих ресурсів є предметом, також і будуть предметом судових розглядів і судових позовів з боку української держави. Український банк пропонує кримчанам брати російське громадянство, аби вони отримали свої ж гроші. Приватбанк відмовляється повертати депозити вимушених переселенцям з Криму, незважаючи на рішення суду. Про це заявили в Раді з питань захисту прав споживачів фінансових послуг. За даними юристів Ради, виконавча служба має реалізувати близько 400 рішень про стягнення 140 мільйонів гривень на користь кримських вкладників. Але жоден з кримчан гроші ще не отримав. Вот решение суда о взыскании средств. Переселенець із Севастополя Володимир Вдовиченко показує рішення апеляційного суду Києва про стягнення грошей з Приватбанка. У 2011 році Володимир вирішив відкладати гроші на навчання своїх дітей. Я открыл 3 депозитных счета в 2011 году. Мы не имели никакого страха или сомнения в том, что мы будем чувствовать здесь как-то дискомфортно, потому что знали, что у нас на депозите есть, пускай небольшая сумма, но сумма денег, которая позволит нам жить, снимать квартиру, жилье. На материку Володимир вирішив зняти свої гроші. Задля цього отримав довідку переселенця. Утім, банк відмовився повертати гроші. Приватбанк, пішовши з Криму, заблокував всі рахунки і вклади, що були відкриті на півострові. Менеджеры ответили, что сейчас ситуация неясна, что они не могут выдать этих денег, так как они были вложены в Крыму. Так, з весни 14-го у Володимира почалася історія з'ясування відносин з банком. Йому запропонували чекати, коли закінчиться судова тяганина банку з Російською Федерацією. Зрештою, запропонували оформити російське громадянство та отримати гроші в Криму у Фонду захисту вкладників. И я их перебиваю и говорю, я вас правильно понимаю, вы мне рекомендуете ехать на временно оккупированную территорию, принимать гражданство Российской Федерации для того, чтобы я смог получить средства, которые я вложил в украинский банк. Не в российский, ни в какой. Она мне говорит, да, это звучит комически, но это единственный выход, который вы можете, как вы можете получить свои деньги.
Після цього Володимир вирішив судитися. Він пройшов усі інстанції від районного до апеляційного суду. Останнє рішення апеляційного суду Києва від 11 лютого зобов'язало виконавчу службу стягнути гроші на користь Володимира. Але до сих пір це не відбулося. Государственный исполнитель затягивал и продолжает затягивать с вынесением постановлений об аресте счетов. Приватбанк, аргументируя свое нежелание отдавать средства, несмотря на вступившие в законную силу решения судебных инстанций, обращается постоянно как в исполнительную службу, так и в судебные органы с просьбой отсрочить выполнение данного обязательства. У виконавчій службі Жовтневого району Дніпра заявили, що виконанню судового рішення заважають обставини, які не кажуть, обіцяють надати відповідь письмово. На запит поки що не відповіли. У Раді захисту споживачів юридичних послуг розповідають, в арсеналі юристів банку десятки способів, як не виконувати рішення. Поки виконавча служба оформить документи на арешт рахунків, банк встигає перевести з них гроші. Або ж заручається рішенням суду про заборону судовим виконавцям та Нацбанку доторкатися до рахунків привата. Варто адвокатам вкладників скасувати це рішення, як суд виносить нове, таке ж. На протяжении уже более 2 лет мы добиваемся от органов государственной власти вмешательства в решение данного вопроса. О данной ситуации знают без исключения все высшие руководители страны. Прекрасно об этом известно Национальному банку Украины, органу, который, согласно законодательству, должен защищать интересы вкладчиков и кредиторов банков. За даними юристів Ради, у провадженні виконавчої служби знаходиться близько 400 рішень про стягнення на користь кримських вкладників на суму 140 мільйонів гривень. Жоден з них грошей не отримав. Але Володимир не здається, він готовий пройти всі судові інстанції аж до Європейського суду з прав людини. Кажется, что ты не пробьешь эту стену, что ты не проломишь эту систему. С другой стороны, ты вспоминаешь и понимаешь, зачем ты эти деньги вкладывал, что они тебе, они не с неба свалились. Зв'язатися з центральним офісом Приватбанку для того, щоб з'ясувати, чому громадянам України не повертають ті гроші, поки не вдалося. На гарячій лінії консультанти порадили звернутися в прес-службу. Її номер знову пов'язав нас з консультантом. Він повідомив, що зв'язатися з адміністрацією банку можна тільки по електронній пошті. Набережная Победы, город Днепропетровск. Набережная Победы 30. Либо официальное письмо, либо лично туда. Що ми зробили? Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Юна піаністка з Криму випустила в Києві свій перший музичний альбом. 10-річна Христина Михайличенко переїхала з окупованого півострова разом з сім'єю. У Києві вона була учасницею півфіналу «Україна має талант діти». За словами мами Христини, в диск увійшов репертуар за півроку. 12 творів Рахманінова, Скрябіна, Равеля, Ліста та Скорика. Свій перший великий конкурс Христина виграла у 5 років. У січні минулого року дівчинка виграла престижний міжнародний конкурс піаністів у Голландії. Наразі це всі новини. Дивіться випуск «Заман» о 19:30 з Ельдаром Курцейтовим та дізнавайтеся більше. Будьте з АТР. До побачення.